Воєнний стан на Тячівщині – черговий фейк. Вчора, 4 грудня, зранку інформаційний портал «Новини Закарпаття» повідомило, що на Тячівщині оголошено про воєнний стан. Всі організації оперативно зібрались на нараду в Тячівській РДА. Інформацію у Тячівській райдержадміністрації спростували. Ніякого воєнного стану – це фейк. На сайті «Новини Закарпаття» сьогодні було опубліковано, що в Тячівському районі оголошений стан. Воєнний стан оголошує президент і рішення Верховної Ради. Всі ми знаємо, де оголошено і які дії проводяться в тих областях. Тячівський район працює в звичному режимі, ніяких воєнних станів немає. Наразі сторінка з фейковою інформацією на сайті видалена. Жителям Тячівщини не варто хвилюватись. Район живе і працює у звичному режимі.